Йоп! А вони знають, що ми тут? Конечно. Всі? Ну да. Ми знаємо, що вони там. Ми навіть чувствуємо, що вони там. Все, ви остаєтесь з нами. Ні-ні-ні, Да-да-да. дуже страшно. Ні. Громадське у Херсоні. Сьогодні ми знімаємо з 59-ю бригадою, з підрозділом, який нині боронить околиці міста. I think it's because as soon as I went up through it, I was walking around. And as soon as they came, I came down. Miko, go walk upstairs and come back. Oh fuck! I need to straighten the flag. Maybe I'll get time. Yellow tape. Yes. It's a tad easier. I recommend you go down. We will have more. I want more. Oh, your choice. Are you okay? That's okay, boss. Do you want helmets? If you have one. If we have one more, we'll go down. Wait, Joe! It was a car, no? He must told me information. But we don't go because car is broken. Yeah. Я знаю англійську, що може. Да? Ну не Отлично. прям, щоб там. Все, ви остаєтесь з нами. Ні-ні-ні, Да-да-да. дуже страшно. Ні. Ми знаходимося виключно на передових позиціях для того, щоб унеможливити форсування річкою різними диверсійними групами Російської Федерації. Так? Тобі ж ми знаходимося виключно тут, спостерігаємо за противником. Ось. І, мабуть, думаю, скоро будемо вживати дій для подальшого просування вперед. Звільнення наших територій, повернення їх додому. Буквально вчора ввечері нашу позицію обстріляли касетними боєприпасами. Цілу ніч з протилежного берегу був простріл наших позицій зі стрілецького озброєння. В принципі, все. Ну і щойно були приходи мінометні і касетні трохи далі від наших позицій. Трошки можемо вище піднятися. О, тут мені подобається більше. 24 лютого дуже такий важкий день. Запам'ятався, мабуть, на все життя, так? Ось, частина мого підрозділу безпосередньо знаходилась вже під Кримом, тому що в нас була задача на бойове чергування під Крим, даби унеможливити просування російських військ, так? А частина знаходилася на полігоні Олешківські Піски. Знаходилися ми там близько півдня, після чого було прийнято рішення висування в наші тили. Тобі ж просуватися в сторону Херсона через Антонівський міст. Ось. Там попали ми, грубо кажучи, в оточення. Чекали, поки наші танки приїдуть, допоможуть нам вийти з оточення.
це був перший мій, скажімо так, бій, так. Відчуття передати не можу, тому що я навіть не розумів, що я відчуваю в той момент. Єдине, що коли наді мною прилетіла російська авіація, я вже зрозумів, що це не Call of Duty, і тут неможливо зберегти життя і відновитись потім. Казали тоді, що все-таки 59-та понесла багато втрат. Звісно, втрати були, оскільки це війна. Скажімо так, можливо, ніхто не був готовий до застосування авіації. Саме авіація понесла великі втрати нашим військам. Ми тільки в цій війні зрозуміли, що таке життя взагалі. Коли в тебе побратими на руках погибають із-за того, що ти не можеш його вивезти на точку евакуації під обстрілами. І ти його саме тягнеш, ризикуєш своєю групою, своїм життям. Це дуже важко і не хочеться це все забути. Сім'ї багато чого не знають. Воєнні нічого не розказують, так. Кажуть наряд. Сім'я думає, що це обичний наряд. Це обичний наряд. Коли ти йдеш 20 чоловік групи, а приходить 9-10 з групи, то печально. Напевно, була можливість якось спостерігати за тим, як вони себе поводять зараз на тому березі. Що там може? Ну що, у них там є декілька спостережних постів, з яких вони безпосередньо і ведуть стрілецький обстріл, простріл, так? Прострілюють цей берег, тому що вони також бояться, що ми будемо вживати спроб до форсування чи переправи по понтонам. Бояться артилерію та іншу важку техніку вони відвели подалі, для того, щоб обстрілювати наші позиції, наші міста. Та вони підводять її ближче, роблять декілька вистрілів і відходять назад. Тут річка розділяє, форсувати річку це дуже важко. Зараз буде зима, наші люди готові до цієї зими, оскільки ми на півдні України, так, і тут буде дуже холодно зимою. Дуже холодно. Так, тут вологий клімат. Русаки, я думаю, що вони не будуть готові до цього. Це вихід наш. Русаки, я думаю, не будуть готові до цього, оскільки в них такий більш сухий клімат, так? Суха зима. А тут буде дуже холодно і зараз вони відчують справжню українську зиму. Чуєте, вже стрілкатня почалася. Це вони по лодці стріляють? Так. Да. Ні. Бэм, go home. Окей? Так, мужчини, тільки їбанули гранатомети. 2-3 кадра і витікають. I'm gonna run more front first, okay? Watch out, back class.
shot the rockets, yeah? Yeah.